У Полтаві відкрили центр взаємодії «Родинний дім». Це місце, де кожен хоче може віддати непотрібні йому речі – одяг, взуття, посуд та побутові прилади. Вирішили якби в колективі допомогти цьому центру речами. Допомагати людям дуже легко і навіть приємно, тому що у всіх нас є якісь речі, які ми давно не носимо. Щоб віддати і отримати речі в дар, полтавцям необхідно мати з собою документ, який засвідчує особу, та заповнити відповідний бланк. Проект возник относительно недавно, как громадская организация мы уже работаем давно, но именно в таком формате вот мы сегодня открыли этот проект. Мы очень надеемся, что данный проект подхватят, эту инициативу подхватят полтавчане, они будут приносить в центр вещи и будут готовы отдавать даром, будут открывать свои сердца и будут находиться те люди, кому будут необходимы эти вещи. За правилами, одна людина може отримати за раз до 10 речей. Люди з інвалідністю по зору в більшості своїй живуть з того, що дає держава. Держава дуже нам наші соціальні виплати не збільшує, але ціни ж зростають, всі ми бачимо як. Найближчим часом нам все більше і більше будуть потрібні такі центри для підтримки наших сімей, адже у нас теж є діти, як і у всіх, але нам складніше заробити. Центр розташований на вулиці Ковпака, 6/65. Також групу організацій можна знайти в соціальній мережі. Валерія Рибалка, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.